На Донеччині змінили графік роботи мобільних підрозділів Ощадбанку. Його опублікували на сайті Міністерства з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб. Пересувні підрозділи працюватимуть з понеділка по четвер з 9:30 до 15:00 години. 24 серпня – вихідний. Нагадаю, що спеціалісти банку працюють поблизу лінії розмежування в селищі Зайцеве, місті Бахмут та на КПВВ Майорське. В мобільних офісах можна отримати пенсію, зарплати, поповнити банківську картку.